Завершився річний навчальний курс для медичних капеланів Української греко-католицької церкви «Душпастирська клінічна освіта». У програмі, яка складається з 50-денних модулів, взяли участь 17 медичних капеланів з різних єпархій Української греко-католицької церкви. У Польщі відбулося урочисте офіційне передання храму Святого Йосифата для душпастирських потреб греко-католицької парафії Любліні, яка відзначає 30-річчя свого існування. З цієї нагоди і з приводу завершення святкування 400-річчя смерті священномученика Йосифата, отець і глава Української греко-католицької церкви очолив божественну літургію в цьому храмі. Блаженніший Святослав висловив вдячність ієрархам, духовенству, вірним Люблінської архидієцезії, а особливо митрополиту Станіславові Будзіку. 17-18 листопада в Марійському духовному центрі Зарваниця під головуванням отця і глави УГКЦ Блаженнішого Святослава відбулася 95-та сесія архієрейського синоду Української греко-католицької церкви в Україні. У синодальних засіданнях взяли участь усі єпископи УГКЦ, які діють на теренах України, та запрошений номінант на архієпископа і митрополита Пряшівського греко-католицької церкви Словаччини високопреподобний отець Йона Йозеф Максим. Головна тема цієї сесії архієрейського синоду УГКЦ в Україні – парафіяльне служіння священика в умовах війни. У Катедральному соборі молитовно відзначили 6-річчя Чернівецької єпархії. У соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбулися традиційні чування перед іконою Матері Божої Чернівецької «Надія безнадійних». Участь у події взяв владика Йозефат Мощич. Розпочалася всеукраїнська акція «Куртки для дітей лицарів Колумба». Подія відбулася в церкві Покрову Пресвятої Богородиці згромадження Селезіян Української греко-католицької церкви. Для 46 дітей загиблих українських воїнів лицарі подарували зимові куртки, закуплені в Польщі. Згодом куртки будуть подаровані в інших регіонах України. 19 листопада в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулася презентація книжки «З Янголом у пікселі. Історія військового капеланства у Львівській архієпархії Української греко-католицької церкви». Вона має 11 авторів. Книга також є спогадом, реквіємом за всіма загиблими захисниками і захисницями. У Карітас Харків відбувся тиждень турботи про дітей-сиріт. Подія відбулась із благословення голови відділу соціального служіння УГКЦ владики Василія Тучапця. Працівники Карітасу Харків відвідували дитячі будинки, дарували подарунки, привозили допомогу і організовували свята. Глава Української греко-католицької церкви вперше здійснив архієпастирський візит до Івано-Франківської духовної семінарії. Блаженніший Святослав очолив святкові богослужіння з нагоди 130-річчя від першої згадки про заснування семінарії, 380-річчя від беатифікації покровителя закладу святого священномученика Йосифата Концевича та 400-ліття від його мученицької смерті. У Дрогобичі співали семинарійні хори зі всієї України. Подія відбулась в Катедральному храмі Пресвятої Трійці. Цього разу нагодою для п'ятого фестивалю семинарійних хорів «Ад фонтес» було 1035-річчя Володимирового хрещення України-Руси та 30-річчя Самбірсько-Дрогобицької єпархії УГКЦ. Участь у фестивалі беруть семинарійні хори різних конфесій. На Тернопільщині відкрили соціальну пральню «Чистота». Вона розташована в Теребовлі у церкві Зіслання Святого Духа. У закладі безкоштовно зможуть прати одяг малозабезпечені, внутрішньопереміщені особи, старенькі, одинокі і важкохворі. Соціальну пральню вдалося облаштувати завдяки соціальному служінню ГКЦ «Кнева Канада Реновабіс». Греко-католицькі і римо-католицькі єпископи України відслужили архієрейську божественну літургію у візантійському обряді. Подія відбулась 21 листопада у свято введення у храм Пречистої Діви Марії. Богослужіння очолив отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав. Проповідь виголосив владика Максим Рябуха. У Марійському духовному центрі в Зарваниці греко-католицькі і римо-католицькі єпископи мають спільні реколекції.